Мої вітання. У студії працює Олександр Балух. На які події був багатий 27-й день серпня? Далі у випуску. Прорвало трубу. Водоканал працює. Інфраструктура хуста. Зміни у місті. Презентація книги. Цікаве поєднання. Турнір до свята. Футбол на Закарпатті. Фінальний поєдинок. Футбол і діти. Легендарний митець. Творчий шлях. А починаємо наш випуск із блоку кримінальних новин. Під час обшуку у хаті Мукачівця знайшли 100 грамів марихуани. 62-річний чоловік ховав наркотики у картонній банці. Заборонену речовину правоохоронці вилучили у присутності понятих і направили на експертизу. Чоловік, у якого знайшли марихуану, говорити відмовився, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Прикордонники Мукачівського загону припинили чергову спробу тютюнової контрабанди. На Рахівщині за допомогою тепловізора виявили порушників, що намагалися пронести через кордон 4 пакунки сигарет. Контрабандистам вдалося втекти. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до цього правопорушення, інформують у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. І знову повертаємося до питання незаконної рубки лісу. На території Хуського району було виявлено функціонування лісопилки без дозвільних документів на неї. У ході обшуку знайшли більше 40 кубометрів незаконно добутої деревини породи смерека. Через виявлення нового кримінального правопорушення Закарпатська прокуратура вирішує питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею 246 Кримінального кодексу України «Незаконна рубка лісу», повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Випадків хабарництва на Закарпатті не меншає. Так, нещодавно при отриманні 3000 гривень хабара на Тячівщині затримали керівника Дубівського управління соцзахисту населення. Попередньо встановили, що гроші чиновник вимагав у сина своєї підлеглої працівниці за її незвільнення із посади. Наразі прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом отримання неправомірної вигоди у великому розмірі службовою особою. Законом передбачається позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Чиновника ж затримали. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії для документування його протиправної діяльності, повідомляють у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Нещодавно ми розповідали про так звану ініціативу Мукачівського водоканалу перерізати труби, які ведуть до кінотеатру «Перемога», або усунути витік води, якого насправді й не було. Тоді аварійна служба проявила дива оперативності. Та чомусь так само оперативно не можуть дочекатися їх мукачівці, коли тижнями просять, аби вони приїхали і усунули недоліки. Звернулись за телефоном довіри і наші журналісти, аби надати розголосу цій справі. У Мукачеві в мікрорайоні Паланок зірвали асфальтне покриття. На вулиці Графа фон Шемборна стався витік води через стару зношену систему водопостачання та водовідведення. Тож, аби дістатися до труби, що прорвало, трактор був змушений переколотити проїжджу частину. На вулиці Ольбрехта цього дня також стався витік води. Тож проблему частково ліквідували, а дорогу до помешкань перегородили. За словами майстра Мукачівського міського комунального підприємства «Мукачівводоканал», такі аварії у місті стаються фактично щодня. Скажіть, як часто ви виїжджаєте на такі виклики? Ну, кожен день. Ну, не такі, але обично виїжджаємо кожен день. А у зв'язку з чим? Старі мережі. А на вулиці Росвигівська прориви труби стаються ледь не щомісяця. Ще кілька років тому позаду багатоповерхівки, що за адресою Росвигівська, 18, був нормальний тротуар, де найбільше любили прогулюватися матерії з візочками, адже ця частина не проїжджа. Зараз же тут не пройти. Взагалі тротуар переритий повністю і ніби після вибуху мін. Перерити довелося навіть свіжо заасфальтований тротуар біля багатоповерхівки, що привели до ладу 2 роки тому, ремонтуючи міжквартальні проїзди. Почти кожен місяць прориває трубу, все там перерили, не пройти, ні, грязь одна. Зробили нам дорожку пішохідну і ту всю перелопатили обратно, тільки от недавно зробили. І от то кожен раз перерили стільки, що можна було вже давно поставити нову трубу.
кусок труби запросто можна було поставити, так як ми всі платимо такі деньги. А всі гроші йдуть на погашення заборгованості, що виникає внаслідок застарілої мережі. Тож і виходить таке собі замкнуте коло. Тим часом, поки в Мукачеві зривають новий асфальт, який поклали над дірявими трубами, у Хусті спочатку замінили старі водогони, а тоді взялися за оновлення вулиць. Над покращенням інфраструктури і привабливості Хуста інтенсивно працюють кілька років поспіль. Вікторія Василинець розкаже більше. Хуст – місто над Тисою, яке суттєво змінилось за останній час. Дуже подобається. Дороги би желали кращого. Тут центр прекрасний, я крім центра нікуди не хожу. Звісно, подобається. А що найбільше все-таки? Центр міста і його околиці. Цьогоріч у Хусті так само продовжують ремонт доріг, так ямковий ремонт вулиць обійшовся в неповний мільйон. Також паралельно проводився і проводиться досі на окремих вулицях і капітальний ремонт доріг. Мова про такі вулиці, як Петра Могили, Дружби, Пирогова, Косична. Тут викладають бруківку. На кожну вулицю витрачають з міського бюджету від близько мільйону до півтори. Відновлюють в Хусті асфальтне дорожнє покриття на таких вулицях, як Кирила і Мефодія, Миру, Ломоносова, Червонодеревщиків та інших. Найдорожча вулиця Івана Франка – основна артерія міста, через яку проходить найбільший потік автотранспорту. І тут ремонт здійснюють у два етапи. На сьогоднішній день повністю проведено вже заміну бордюр. Організовується іще заміна поребриків – це в тильній частині тротуарів. Проведено частину вже від фрезованої ділянки дорожнього покриття. Перша ділянка – це покриття асфальтобетону, потім продовжимо фрезерування, продовжимо влаштування першого покриття, першої частини, і потім вже буде чистове покриття, це асфальтобетонне, яке вже буде виходити на рівень поверхневої. Щодо тротуарів, то їх облаштують до початку зимового періоду, до слова, і на тих вулицях, які відновлювалися торік. Проте перед тим, як приступити до дорожнього ремонту, Хуст взяв собі за правило спочатку реконструювати підземні комунікації і найперше центральний водопровід. Неабияку фінансову підтримку в цьому питанні свого часу здійснив і виграний грант. Мова про спільний з Польщею проект по відновленню мереж водопостачання загальною протяжністю майже 80 кілометрів, що охопило понад 15 міських вулиць. Відтак, наразі 40% мережі вже відновлено. Ми продовжуємо цю роботу іще і на сьогоднішній день. Це по окремим мікрорайонам. Ми розпочали будівництво водопроводу, це від водозабору ріка у напрямку вулиці Бачовського, де буде запитка по новому магістральному водопроводу нового мікрорайону, який також страждає відсутністю якісної води. Це цей новий мікрорайон, і можливо, що в перспективі буде влаштовано там станцію третього підйому, де буде закачка іти води в нічний період по більш дешевому тарифу і подача протягом дня із ємностей. Щодо системи каналізування, то вона бажає кращого. Втім, якраз це питання стане пріоритетним для хуської влади в наступні роки, принаймні так обіцяють. На Закарпатті за матеріалами СБУ засудили колишнього правоохоронця за незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Слідчі СБУ встановили, що під час служби у правоохоронному органі він відповідав за професійну та вогневу підготовку співробітників міліції. Маючи доступ до боєприпасів, призначених для проведення професійних навчань, він привласнив майже 33 тисячі набоїв різного калібру, 100 грамів вибухової речовини та перероблену під вогнепальну зброю гвинтівку ІЖ. Співробітники СБУ вилучили небезпечні предмети під час обшуку службових приміщень і місця проживання міліціонера та попередили потрапляння зброї, боєприпасів, вибухової речовини у вільний обіг. Суд визнав обвинуваченого винним у скоєнні злочину та призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі зі встановленням 1 року іспитового терміну, інформує прес-група УСБУ Закарпатської області. І у продовження теми у жителі Перечина вилучили незареєстровану нарізну рушницю. Зі слів чоловіка, вилучений предмет був його власністю, яку той зберігав без відповідних документів та дозволів. Чоловіка опитали, наразі триває перевірка. Нагадаємо, що у липні на Закарпатті проводився місячник добровільної здачі зброї, під час якого громадяни могли позбутися своїх арсеналів, здавши їх до поліції та уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності. Однак скористалися такою можливістю не усі.
За прискорення припливу капінвестицій в Україну, на Закарпатті їхній спад. Капітальні інвестиції в Україну у першому кварталі 2016 року зросли на 9,5% порівняно з аналогічним періодом 2015 року. Тоді, як за підсумками першого кварталу, їхнє збільшення становило лише 0,7%, повідомляє Держслужба статистики. Згідно із даними, у першому півріччі було освоєно майже 120 мільярдів гривень, і це без урахування Криму і частини зони АТО. У регіональному вимірі найбільше зростання було зафіксоване у Херсонській і Миколаївській областях, а також в Одеській, Житомирській, Тернопільській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській. Спад відбувся лише у Волинській та Закарпатській областях, а також у Києві. У галузевому вимірі найбільше зростання зафіксували у поштовій і кур'єрській, рекламній діяльності і дослідженні кон'юнктури ринку, у сфері нерухомості, у сільському господарстві і у сфері адміністративного та додаткового обслуговування. Україна займає перше місце у Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань. Від цієї патології помирає людей більше, ніж від усіх видів раку, туберкульозу, СНІДу, разом узятих. 65% закарпатців з дорослого населення хворіють на серцево-судинні недуги. Понад 300 тисяч краян мають гіпертонію, а 250 тисяч – ішемічну хворобу серця. Щороку в області від серцево-судинних захворювань помирає близько 9 тисяч людей, а це 25 осіб щоденно. Дуже уважно потрібно ставитися до симптомів, які навіть побічно можуть свідчити про проблеми із серцем, адже вчасно надана медична допомога може врятувати життя. Вірус совісті, яким заражаються люди від одного тільки погляду у вічі. Таким побачив сюжет до книги лікар-кардіолог Володимир Кум'яті. А далі співпраця із письменником та журналістом Михайлом Темновим, які об'єднали точність медика та творчість письменника в одну книгу. «День восьмий», яку автори вже презентували і яку вже можна придбати у друкарнях. Детальніше – далі у сюжеті. Від одного тільки погляду в очі можна заразитися вірусом совісті. Ні, це не чергова хвороба, яку відкрили вчені. Не жахливий вірус. Це сюжет до книги, яку написали лікар-кардіолог та письменник. Володимир Кум'яті побачив цей сюжет у вісні півтори роки тому. А потім справа техніки. За допомогою колишньої пацієнтки лікар зміг знайти письменника, який зумів втілити сон у вигляді книги. Рік роботи, і ось вона вийшла друком. Науковий співробітник наукового центру закритого потрапляє в Індію. Йому один мудрець вручає дуже древній посох. Наш герой Майкл Вебер отримує колосальну силу і знання. Від нього почали заражатися совістю. Далі карантин, продовжує Володимир Кум'яті. Головного героя переслідують у військових команда відкривати вогонь на смерть. Із Америки головний герой тікає до Африки. Сюжет точно не для школярів, це розуміють цільова аудиторія від студентів і далі. Одні з моїх колег, які вже її читали, сказали, що не факт, що ця книга своєчасна. Чи готове наше суспільство, загалом люди, правильно сприйняти призив до совісті? Тому що у нас зараз основна задача – заробляти гроші у людства. Мало хто живе духовним життям. Аби світ побачив цю книгу, брав участь цілий ряд фахівців із різних галузей. Але й самим авторам довелось витрачати тижні, аби оживити історію однієї із глави в книзі. Є глави такі технічні, будемо казати, екшен. Вони пишуться легко. Важкі глави – це Індія, наприклад. Я витрачав тижні на те, щоб продивитися фільми, перечитати, витягнути інформацію. У мене була є африканська лінія. Для того, щоб оживити, наприклад, по Африці, довелося вивчити флору, фауну. А це Ольга Тимофеєва, вже згадувана на нами письменниця. Вона стала своєрідним мостом між лікарем та письменником. Колись вона була пацієнткою лікаря. Зараз автори її називають хрещеною мамою книги, яку пані Ольга вже встигла прочитати і оцінити. Мене це надзвичайно зацікавило, бо мене теж ця тема хвилює, болить як громадянку, як жінку, ну і як поетесу, напевне, теж. І я просто, розумієте, є таке поняття, як місіонерство. Місія – це кожній людині щось дано на цій землі зробити. І от я зараз, аналізуючи ті процеси, які пройшли, і ця книжка побачила світ, я просто розумію, що це було справжнісіньке місіонерство. Напевне, зверху там комусь треба, щоб ця інформація, щоб ці знання –
щоб ці думки, щоб ці емоції торкнулися якомога більшої кількості людей. Книга написана у фантастичному жанрі з науковими елементами, де фантастичні ідеї переплітаються із життєвими реаліями. Книга вже в друкарнях, її тираж 1000 примірників. Варто також очікувати на продовження, яке автори обіцяють опрацювати наступного року. До Дня Незалежності України було приурочено багато заходів, і спорт – не виняток. Так, 23-24 серпня у Мукачеві проходив дитячий футзальний турнір. Про спортивні пристрасті, що панували на змаганнях, у сюжеті далі. У турнірі взяли участь 8 команд, які представляли не лише Мукачево, а й інші регіони країни. Приїхали команди найбільше то з Львівщини. То, тому що ми там граємо, то наші друзі, ми граємо на чемпіонаті Львівської області. Приїхала команда з Донецької області, районного центру Мар'янка. Щодо команди зі Сходу, то діти приїхали із самої лінії фронту. Організували для них поїздку на турнір Київський благодійний фонд «Свої». Ці діти приїхали з сірої зони, це село Сладкає, Степне і ще там якесь маленьке село, там команда з трьох сел, бо діти, там дуже мало дітей залишилось, діти виїхали і для них дуже важливо виїжджати з війни, з тої зони. Всім відомо, яка потужна інформаційна війна ведеться на східних територіях, тому дуже важливо показати дітям справжню Україну. Дуже важливо, щоб вони побачили Україну, щоб вони побачили, що тут немає в них ворогів. Ні в Києві, ні на Західній Україні, ні в Одесі, ніде. Що всі їх люблять, всі їх приймають, всі на них дивляться, всі хочуть, щоб повернути їм дитинство взагалі. Щодо самого турніру, то символічне його проведення до Дня Незалежності і склад учасників мали показати, що Схід і Захід разом. І це вдалося, адже у фіналі зустрілись команди із Червонограда та Донецька. Де перемогу здобули львів'яни. Однак після матчів і коментарі самих учасників свідчать. Головне завдання, а це встановлення дружніх зв'язків між представниками різних регіонів, досягнуто. Так, все тут було нормально, красиво. Мені подобався турнір і всі ребята тут хороші. Все було хорошо, поіграли вообще, в своє удовольствие. Вони нормальні пацани такі. Мені сподобалося, ми зайняли 4-те місце, але перше не вдалося. Були дуже сильні команди – Червоноград, Донецьк. І які змагання без нагороджень, свої чесно заслужені грамоти і кубки отримали всі учасники, до того ж були визначені кращі гравці турніру. Я достав награду кращого воротаря цього турніру. Я грав за команду «Синай». Відпрацьовував, звичайно, це командна нагорода там. Команда вся грала. Турнір завершився, нагороди вручені, дружні зв'язки встановлені. До речі, організатори пообіцяли й наступного року також провести подібні змагання. На стадіоні «Авангард» відбувся фінальний поєдинок 3-го дитячо-юнацького футбольного турніру імені Андрія Гаваші серед команд віком до 17 років. У ньому взяли участь близько 30 футбольних клубів. Як боролися за першість та хто зайняв призові місця – далі у сюжеті. Змагання на честь легенди закарпатського футболу проходило на Закарпатті вже втретє. Розпочавшись 22-го та завершившись 26 серпня, матчі проходили на 8 майданчиках області, зокрема у містах Ужгород, стадіони «Спартак», «Автомобіліст», Мукачево, «Сок Дюсеша», «Авангард», «Харчовик», Свалява, «Авангард», Виноградово, «Юність», у селищах Поляна, Середня, Кам'яниця, Камелот. У турнірі взяли участь 16 команд двох вікових категорій – U15, 2002 року народження та U17 2000 року народження. Цей турнір проходить в дитячо-юнацькому віці, де тренера показують, вірніше, їхні футболісти показують результат їхньої роботи, тобто видно розвиток. І це не маленькі діти, яким тренер може сказати, що він не розуміє або там неправильно зрозумів. Тут вже майже дорослі футболісти, які ось там наступного сезону можуть грати в прем'єр-лізі, в першій лізі. Або хтось може грати навіть в закордонних клубах, так як наш турнір є міжнародним. Беруть клуби із Німеччини, краю Бранденбург і Нірецьгаза. Фінальна гра була надзвичайно напружена. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь киян. Але другий тайм був надзвичайно видовищним. Зрештою, бронзову перемогу у турнірі здобула команда ФК «Динамо» Київ. Футболістів із третім місцем у змаганнях привітав заступник голови оргкомітету турніру Едуард Ільтьо.
Срібло дісталося в Карпати Львів. Ще міг вітав голова Закарпатської федерації футболу. Це для нас важливо, що нас оцінюють люди не результат нашої, а якість гри. Тому що для нас основне дітей навчити грати в футбол. Плюс того, що були у нас проблеми з складом, тому що два гравця нашої команди поїхали за збірну України. Це для нас основний показник, це щоб футболісти грали в збірні України, пізніше по завершенні школи, щоб вони поповнювали Карпати. Оце ми ціль основну переслідуємо. А результат, ясно, що хочеться вигравати, десь нам не везе, тому що цією командою ми вже програємо третій фінал. Ну а золото і головний кубок турніру виборола команда Олімпійського коледжу імені Піддубного із Києва. Найвищу нагороду змагань переможцям вручив віце-президент Федерації футболу України. Обігрувати такі гранди завжди приємно і побіждати завжди приємно. Я, в першу чергу, хочу поблагодарити організаторів цього турніру. Что в такое время собрать 30 команд в одном месте, разместить, предоставить великолепные поля, великолепные условия, арбитраж, которого мы даже не видим в ДЮФЛ. Тож і гості, і учасники, і організатори залишилися задоволеними і з нетерпінням чекають не наступний вже четвертий міжнародний дитячо-юнацький футбольний турнір імені Андрія Галоші. Красива перемога. Десятирічна закарпатка, на якимось отримала корону «Міні-міс України 2016». Конкурс відбувся 26 серпня у Києві. Всього за звання переможниці змагалися 32 учасниці з різних регіонів країни. Юна берегівчанка перемогла у номінації «Міс глядацьких симпатій» також. У якості подарунку отримала прикрасу від відомого ювелірного дому. 25 вересня Анна Якимець представлятиме Україну на міжнародному конкурсі краси Little Miss World в Греції. Побажаємо дівчинці успіхів і омріяної корони. А завершуємо суботній випуск красивим сюжетом про закарпатського митця-легенду. Мої колеги завітали у гості до народного художника України Володимира Микити. Про його творчий шлях їй розкаже Мар'яна Мартин. Парашутистом, лікарем, льотчиком, ким тільки не мріяв стати в дитинстві Володимир Микита, от тільки не художником. Хоча й знає з розповідей матері, що з пензлем не розлучався вже з пеленок. Мамку, бувало, ще коли жила, звідав, коли я почав рисувати, малювати. Вона її спомнити не могла. Каже, от пеленок ти не боре, лем тим все і занимав. Потім такий був, що... Я не міг не малювати, просто не міг не малювати, тому що і коли корови пас із людьми, то усе папірець був коло мене. Далі художня школа нині згадує, як дізнався про її відкриття із запізненням. Поспішив на екзамен і, на щастя, побачивши його роботи, до екзаменів таки допустили і прийняли одразу на третій курс. Вчителями Володимира Микити були видатні Ерделій Табукшай, Манайло Кондратович, Коцка. Зі сльозами на очах згадує художників і дякує за те, що відкрили в ньому безмежні можливості. До нинішнього дня починаю осмислювати, у яких я величезних творців учився. То надзвичайно мені повезло бути студентом у тих людей. За плечима нині найтитулованішого митця області тисячі шедеврів, що перекрашають собою експозиційні зали всього світу. Картини найрізноманітніших жанрів від молодих років митця і аж до сьогодні зберігає і у власному авторському музеї. Музеї, по суті, невелика кількість, 89 робіт, але то четверта доля тих матеріалів, які я маю для музею. Це, розумієте? З наміром того, що періодично міняти експозицію. Щоб їх представити всі роботи, які в мене в запасі, то страшенно великий будинок, треба багато залів. Але то мрія будущого. Бог святий знає це, вдасться то зробити. Володимир Микита свої твори називає дітьми, кожен любить по-своєму. Зберігає у майстерні і одну із перших своїх картин. А ось одна із перших робіт Володимира Микити. Фігуру бабусю намалював в 1949 році, будучи студентом 5-го курсу. А оцінювали роботу митця видатні викладачі Ерделі та Бокшай.
Ця картина подружила тоді студента, а нині народного художника України з пані Яблонською. Вона дивувалась, як можна настільки точно і реально відмітити образ. Пейзажі Мецятаж надзвичайні, хоча їх і мало. Ось один з них – Міжгірські гори після дощу. Здавалося б, так і побачиш пана Микиту там, десь далеко на картині, як завжди з люлькою, повною тютюну, пензлем та полотном. Проте ні, він не змальовує пейзажі, він їх творить. Я там дуже швидко постарався знайти тут суть, значить, того духу, того настрою. Зрозуміло, що я, як всі роботи, і потім працював над роботою в майстерні. З усмішкою нині воістину жива легенда Закарпаття, згадує чи не кожну свою роботу, як її створював, каже, дякую вчителям, що навчили. Нині пан Микита сам навчає учнів, проте серце болить за кожного, адже скрутна фінансова ситуація в країні просто позбавляє область талановитих особистостей. Повірте мені, що дуже талановиті діти рождаються у нас. От. І втрачаються через пару року. Купити б собі фарби для роботи. То треба бути вже майже не мільйонером. Дитина, щоб купити їй фарби, мінімум 10 тисяч, то на фарби деякі щось вистачає. Важко вижити сьогодні художникам, що вже давно сформувалися. Держава не фінансує жодні спілки ні на копійку. Скупе фінансування і на матеріали для майстрів, що малюють на замовлення Національної галереї України. Проте великої душі та надзвичайного таланту митець каже, вірить, незабаром ситуація налагодиться і Закарпаття ще побачить свої таланти. На цьому ми ставимо крапку. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі!